Кожному з нас за свого життя доводилося мати справу із медичним обслуговуванням. Втім, якість цього обслуговування іноді змушувала бажати кращого. Якщо лікар непривітний, а будівля лікарні виглядає старою, виникає занепокоєння, що подальше лікування опиниться на тому ж рівні. Вітаємо всіх поборників нової цивілізації. Ви на каналі Робітничого фронту України, і сьогодні ми поговоримо про українську систему охорони здоров'я. Прихильники приватної медицини можуть заперечити, начебто в приватних клініках все чисто і охайно, а лікар ставиться до відвідувача як до своєї дитини. Багато в чому їхні слова правдиві. Але незважаючи на це, нам часто доводиться чути з новин про постановку хибних діагнозів з метою нажитися на власному пацієнтові. Тому в суспільстві сформувалася думка про те, що приватний лікар може нав'язувати свої послуги, незважаючи на стан хворого, а лише з метою власного збагачення. Та не варто дивуватися такому підходу в капіталістичній державі. Та й не кожному по кишені відвідувати приватну клініку. Що ж у результаті залишається звичайному працівникові? Адже єдиний соціальний внесок держава збирає заздрісною регулярністю, а існуюча система охорони здоров'я продовжує проходити процес оптимізації за кращими традиціями Джорджа Оруелла та придуманої ним новомови. Немає кращого способу знайти повну відповідь на це питання, ніж розглянути історичний процес розвитку системи охорони здоров'я на території нашої батьківщини. Початок загальнодоступної медицини в Російській імперії було покладено вже після скасування кріпосного права. 1 січня 1864 року виходить положення про губернські та повітові земські установи за підписом імператора Олександра ІІ. Цей документ декларував створення органів управління, губернських зборів, земств, які мали займатися місцевими питаннями, зокрема і охороною здоров'я. Разом із земствами бере свій початок і земська медицина, яка є формою медико-санітарного забезпечення в основному для селян. До створення земської медицини, як таку медичну допомогу селянам надавали знахарі або лікарі та фельдшери, які були на утриманні в поміщиків. Втім, після скасування кріпосного права їхні послуги стали платними, оскільки селянин формально не належав поміщику, якому вже не було діла до здоров'я своїх колишніх підданих. У випадку ж серйозної травми або отруєння була можливість звернутися до однієї з лікарень наказу громадського піклування. Але можливість дістатися до такого закладу мав не кожен, адже їхня кількість була дуже мала. Хоча варто згадати і про те, що допомога в таких лікарнях для незаможних здійснювалася безкоштовно. При стандартній ціні за утримання – 7,5 рублів на місяць. Для тих, хто міг це собі дозволити. Втім, до 1860 року ці заклади занепали, не маючи значної довіри до себе з боку городян і селян. За словами Московської медичної газети, тільки одна бідність або цілковита неможливість вилікуватися вдома в змозі примусити населення їх відвідувати. Це також підтверджується словами одного з організаторів земської медицини у Тверській губернії – Корженевського. До земства амбулаторного лікування не було. Не було, по суті, і ліжкового лікування. Лікарні наказу суспільного піклування нагадували собою не лікувальні, а скоріше богоугодні заклади. У зв'язку зі своїми територіальними умовами Російська імперія потребувала набагато більшої кількості лікарень на душу населення. З цієї потреби в основу земської медицини було покладено створення безлічі опорних медичних пунктів для кожного земства. Спочатку було створено фельдшерські пункти повіту, які забезпечувалися фахівцями з низьким рівнем підготовки. Це було зумовлено бажанням заощадити, але при цьому збільшити доступність медичної допомоги для всього сільського населення. Раз на місяць або рідше за такими пунктами здійснював об'їзд лікар, який жив при амбулаторії і мав контролювати діяльність фельдшерів. Самі ж земські лікарі виступали проти такої системи, бо хворі, які потребують невідкладної допомоги, не могли знайти лікаря, адже той завжди знаходився в роз'їздах. За підсумками тривалого протистояння лікарів із земськими господарями, роз'їзна система почала поступатися стаціонарній, при якій лікар завжди знаходився в одному місці і залишав його виключно за критичної потреби. А поступова поява більш ніж одного лікаря на повіт стала передвісником поділу територій на ділянки. Так і було започатковано систему дільничо-територіального медичного обслуговування. За інформацією, наданою Левітом у статті «Земська медицина», можна дізнатися, що з реорганізованих лікарень наказу суспільного піклування було сформовано повітові та губернські лікарні. Губернські лікарні було відреставровано та модернізовано, а кількість ліжкових місць та медичного персоналу збільшено. Повітові лікарні також проходили цей процес, але у значно меншому масштабі.
У результаті для селянства структура медичного обслуговування була такою. Земська лікарська ділянка, повітова лікарня, губернська лікарня. Але, на жаль, така структура була не скрізь, оскільки перед земствами гостро стояло питання економічних витрат. За словами Левіта, суми, витрачені земствами на одну особу з метою охорони здоров'я, становили у 1871 році 4,5 копійки, у 1890 році 20,4 копійки та у 1904 році 56 копійок. Господарі земств намагалися перекласти ці витрати на населення. І дана схема справді здійснювалася за допомогою подушних зборів. Але крім того, у ряді земств стягувалася додаткова плата за медичні послуги. На захист селян став медичний персонал, який відстоював право на надання безкоштовної медичної допомоги. Багато в чому їхня багаторічна боротьба принесла користь, і в кількох земствах медична допомога справді стала надаватися безкоштовно. Із тієї ж статті можна почерпнути, що медичний персонал хоч і мав здебільшого середню спеціалізовану освіту, але був демократично налаштований і часто привносив до мас революційні ідеї, спрямовані на боротьбу із самодержавством. У тому числі це призводило до конфліктів управських воротил то з лікарями, які колективно подавали у відставку, то з техніками і так далі. Зокрема, на території українських губерній збільшилася кількість медичного персоналу. У 9 разів для Чернігівської, у 8,5 разів для Харківської та у 8 разів для Катеринославської. В середньому в 6 разів збільшилася і кількість лікарських ділянок для Полтавської, Херсонської та Таврійської губерній. Таким чином, у період з 1870 по 90-й роки кількість населення на одну лікарську ділянку зменшилася вдвічі, а у період з 1890 по 1912 роки – ще у 0,3 рази. Кількість фельдшерських пунктів також збільшилася приблизно у 2,5 рази для Таврійської, Катеринославської та Чернігівської, та приблизно в 1,5 рази для Полтавської та Харківської. Але варто зазначити те, що, незважаючи на загальне збільшення медичних установ і персоналу, його розподіл був нерівномірним серед різних земських губерній. Це пов'язано з відсутністю централізованої системи охорони здоров'я, оскільки рішення приймалися на повітовому чи губернському рівні. Загалом можна стверджувати, що земська медицина, як форма медико-санітарного обслуговування переважно для сільського населення, створювалася виключно задля збільшення можливості експлуатувати його з боку господарів земств в особах поміщиків і дворян. Єдина різниця між першими і другими полягала в тому, що дворяни були зацікавлені в податкових зборах, а поміщики – в дешевій робочій силі. При цьому особливо вкладатись у медичне обслуговування населення теж ніхто не прагнув. Витрати були децентралізовані, доступність медицини гуляла від губернії до губернії і навіть від повіту до повіту в дуже широких межах, від погано до взагалі жах. Проблему епідемії теж не вдалося подолати, оскільки системі санітарних організацій, що тільки зароджувалася, доводилося брати на себе лікувальні та організаційні обов'язки у зв'язку із загальною слаборозвиненістю мережі медичних установ. Окрім цього, організація санітарної служби відбувалася в основному при загрозі поширення епідемій. А після того, як поточна загроза відступала, новостворені санітарні установи знову закривалися. Революція 1905 року і наступна після неї реакція взагалі ліквідувала існуючі санітарні організації. А санітарні лікарі були звільнені як неблагонадійні. Пізніше загроза епідемії, що виникла знову, змусила відновити ряд земських санітарних організацій, і в результаті до 1913-го тільки в 18 із 34 губерній були більш-менш укомплектовані установи, а в земствах працювало всього 32 лікаря-епідеміолога. Як результат, до початку Першої світової війни вся земська медицина почала стагнувати і відчувати голод до навченого медичного персоналу у зв'язку із мобілізацією на фронт. Через це знову почалося зростання показників смертності та захворюваності на селі. Адже земська медицина не могла вплинути на основні причини цих проблем, серед яких умови розселення, незадовільні умови побуту та праці, відсутність централізованого водопостачання, значне віддалення від найближчого медичного пункту, низький культурний рівень населення, загальне становище гігієни та інші соціально-економічні обставини. Виходячи з усього вище перерахованого, можна зробити висновок, що державна система охорони здоров'я того часу було як п'яте колесо у возі, в якій через структуру економіки особливо зацікавлений ніхто не був.
Усередині неї були такі суперечності, які неможливо було вирішити простим збільшенням фінансування народної охорони здоров'я. Вплинути на ситуацію могло лише революційне перетворення всієї системи влади, яка б концентрувалася в руках трудящих мас. Після Першої світової та громадянської війн країна перебувала в економічній руїні, а перед її жителями гостро постало питання голоду та епідемій. Перед радянською владою утворилося монументальне завдання – вивести країну з цієї кризи. У листопаді 1917 року при місцевих радах утворюються медико-санітарні відділи, а при народних комісаріатах – лікарські колегії. Вже у грудні лікарські колегії НКВС видають програмний документ про боротьбу із захворюваністю, смертністю та антисанітарними умовами життя. В якості заходів боротьби було вирішено забезпечити населення санаторіями та лікувальними місцями, а також розробити нове медичне законодавство, яке б сприяло поліпшенню умов побуту та праці. Пізніше, у січні 1918 року, виходить декрет про Раду лікарських колегій, згідно з яким визнається за необхідне об'єднання всіх медичних колегій при комісаріатах та утворені на їх основі Ради лікарських колегій. У червні 1918 року Микола Олександрович Семашко виступив із доповіддю про організацію і задачі радянської медицини на місцях. У цій доповіді була сформована система охорони здоров'я радянської держави, яку в науковій літературі назвали системою Семашко. 11 липня 1918 року було прийнято декрет про створення Народного комісаріату охорони здоров'я РСФРР, а його наслідком стало утворення першого в світі Міністерства охорони здоров'я, головою якого було назначено Семашко. Основні принципи даної системи були такими. Єдина і планова система, централізована в руках держави. Акцент на профілактиці захворювань, багато в чому за допомогою диспансеризації. Безкоштовна та загальнодоступна медична допомога. Об'єднання медичної теорії та практики. Залучення населення і громадських організацій при розвитку охорони здоров'я. Наріжним каменем радянської системи охорони здоров'я була профілактика. Її метою було створення таких умов, щоб хвороба не мала можливості до розвитку. А основними засадами профілактики були фізична культура, доброякісна їжа, курортне лікування, позитивні умови житлової площі та диспансеризація. Саме з розвитком диспансеризації і буде пов'язана поява такої великої кількості лікарів в майбутньому. На теорію та досвід цієї системи спиралися проєктувальники аналогічної системи Беверіджа та інших бюджетних систем охорони здоров'я у Великій Британії, Швеції, Ірландії, Данії, Італії та інших розвинених капіталістичних країнах. Але це вже після Другої світової війни. Для капіталістів тих країн необхідність централізованої якісної медицини теж була зовсім неочевидною, і багато в чому лише загроза революції змусила владу піти на соціальні перетворення. Спільними зусиллями Нарком здоров'я та згуртованих народних мас у перші роки радянської влади всі сили були кинуті на санітарно-профілактичну діяльність. Це робилося заради боротьби зі складною епідеміологічною ситуацією. У процесі цього протистояння в період з 1917 по 1922 роки Радою народних комісарів було прийнято понад 100 декретів, основною метою яких позначали ліквідацію епідемій та профілактику захворювань. Було організовано доступ до громадських місць з підтримки гігієни. Покращилися умови побуту та праці. Запроваджено обов'язкові щеплення. А підштовхували до дотримання всіх санітарних умов за допомогою санітарної освіти, яка здійснювалася шляхом лекцій та бесід про гігієну. Поширенням агітації та пропаганди у пресі газет, буклетів, брошур та плакатів, радіомовленням і навіть участю відомих художників, поетів та інших культурних діячів. Після подолання важкої епідеміологічної ситуації Семашко взявся за диспансеризацію та розробив її методи. Під диспансером ми розуміємо лікувально-соціальну установу, яка не лише надає лікувальну допомогу хворим, а й тримає на обліку санітарний стан свого району, тримає систематичний зв'язок з організаціями трудящих, надає соціальну допомогу як тим, хто приходить, так і хворим вдома, виловлює хворих і веде санітарну освіту в районі своєї діяльності, писав він у статті «Профілактика та диспансеризація». На додачу до цього було закладено основу під програму захисту материнства та дитинства. 31 жовтня 1918 року Рада народних комісарів видає декрет, що називався «Положення про соціальне забезпечення трудящих». Вперше у світі вводилася відпустка на 112 днів з виплатою допомоги у зв'язку з народженням дитини. На декреті від 17 травня 1919 року
про безкоштовне дитяче харчування було передбачено видача місцевими продовольчими органами предметів харчування дітям до 14 років, як із продовольчих крамниць, так і з громадських їдалень за картками. Надалі граничний вік було збільшено до 16. Крім цього, 16 листопада 1920 року виходить декрет про охорону здоров'я жінок. Внаслідок цього декрету РСФРР стала першою у світі державою, яка дозволила жінкам у безкоштовному порядку переривати вагітність у спеціальних лікувальних закладах. Але заради справедливості варто згадати і про те, що 27 червня 1936 року жінки були позбавлені цього права, а офіційною причиною для скасування послужило знищення капіталістичної експлуатації в СРСР, зростання матеріального добробуту та гігантське зростання політичного та культурного рівня трудящих. Серед неофіційних причин на чільне місце стане потреба у збільшенні демографічного показника напередодні нової світової війни. Варто також зазначити, що постанова була не тільки про заборону абортів, а й про збільшення матеріальної допомоги породіллям, встановлення державної допомоги багатосімейним, розширення мережі пологових будинків, дитячих ясел та дитячих садків, посилення кримінального покарання за неплатіж аліментів та про деякі зміни в законодавстві про розлучення. Втім, ця заборона була скасована у 1955 році у зв'язку з нормалізацією демографічного показника у післявоєнний час. Варто також згадати виняткові здобутки у народній охороні здоров'я, досягнуті радянською Україною, яка стала піонером організаційних змін у структурі санітарних органів. Так, постановою Ради народних комісарів УРСР від 1 червня 1923 року про санітарні органи республіки на них покладався обов'язок здійснювати охорону здоров'я дітей, організацію протиепідемічних заходів, санітарну освіту, вивчення стану здоров'я широких мас населення, участь у заходах щодо покращення фізичного розвитку, санітарну статистику та участь у загальній організації медико-санітарної справи в республіці. І це крім стандартних функцій санітарної охорони води, повітря, ґрунту, житла, продуктів харчування, курортних місцевостей, участі у санітарному благоустрої населених пунктів та участі у санітарному нагляді за промисловими підприємствами. Наприкінці 1927 року у нашій країні було узаконено ставку на укрупнення санітарно-протиепідеміологічних установ та їх об'єднань у станції – районні, міські та міжрайонні, а також надання їм власного бюджету. 2 червня 1932 року було видано закон про планування оздоровчих заходів та нагляд за їх здійсненням, згідно з яким жоден господарський орган не мав права подавати до Держплану УРСР свої звіти без дозволу з боку санітарних органів. Така процедура для нас відома як санітарна інспекція. У 1933 році був прийнятий ще один закон, який визнавав попередній та поточний санітарний нагляд як єдиний. При цьому він об'єднував Державну санітарну інспекцію УРСР до відомчих санітарних служб, санітарних лікарів поліклінік та єдиних диспансерів, а санітарні інспекції дозволялося керувати ними. В результаті, станом на 1989 рік, чисельність лікарів досягла рівня 45 на 10 тисяч населення. Кількість лікарняних ліжок – 134 на 10 тисяч населення. Середня тривалість життя склала 69,5 років. А природний приріст становив 6,5 осіб на тисячу на рік і був стабільно позитивним. Усього того, чого змогла досягти радянська медицина за час свого існування, не можна приписати якійсь видатній особистості. Як і багато інших, це досягнення стало єдиним цілим внаслідок багаторічної боротьби організованого трудящого населення за свої права. Вона – дітище великої жовтневої соціалістичної революції та величезної роботи після неї. В результаті реставрації ринкових відносин на території нашої батьківщини і подальшому економічному занепаду, держава втратила можливість та й бажання підтримувати велику і розгалужену радянську систему охорони здоров'я. Внаслідок цього всі повноваження з управління медичними установами були передані на регіональний рівень. При цьому Міністерство охорони здоров'я все ще залишало роль регулятора. Надалі, після часткової приватизації медичного сектору, сильно загострилася проблема корупції. Причому її шкідницький характер виявлявся найбільшою мірою не в дрібному хабарництві з боку медичного персоналу. Хоча й вона стала бичем українців, перетворюючи начебто безкоштовну медицину в платну, хоч і відносно дешеву. А на рівні командно-адміністративної системи управління. Найбільш гостро це стосувалося фінансового та кадрового забезпечення, що в свою чергу призвело до створення тіньового сектору медицини.
Сам же медичний персонал був змушений опуститися до дрібного хабарництва через погіршення соціально-економічної підтримки з боку держави, у тому числі у вигляді низьких зарплат. Це у свою чергу викликало ланцюгову реакцію з боку пацієнтів, тому що в їхніх очах почав руйнуватись образ медика як фахівця з високоетичними та гуманними принципами. У результаті це призвело до падіння рейтингу довіри населення щодо медичного обслуговування. Сукупність цих та інших соціально-економічних факторів призвела до збільшення коефіцієнта захворюваності та смертності серед населення. За оцінками демографів, найнесприятливішим періодом в історії України став 1995-2007 роки. Смертність у цей час коливалась від 9 до 11 чоловік на тисячу населення. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, дані негативні тенденції були викликані такими причинами, як недостатнє фінансування, нераціональне використання коштів, що виділяються на охорону здоров'я, відсутністю мотивації населення до підтримки власного здоров'я, відсутністю мотивації серед медичних працівників і низьким рівнем матеріально-технічного забезпечення. Чи не геноцид це українського народу? Варто також звернути увагу на проблему санітарно-профілактичної спрямованості. Цей принцип охорони здоров'я було закладено ще земською медициною і активно розвинуто за Радянського Союзу. Але з приходом незалежності було знищено фундамент, на якому цей принцип існував. Зокрема, він базувався на рівні соціально-економічного розвитку суспільства, рівні розвитку науки, загальнодоступності, єдності теорії та практики. Кожна з наведених причин постраждала насамперед у зв'язку з економічними витратами. Розвитку науки та її єдності із лікарською практикою особливий удар нанесло включення приватного сектора в медицину. Раніше поширений принцип колегіальності серед лікарів був витіснений ринковою конкуренцією, яка виключала можливість взаємного обміну досвідом та засобами з метою подолання складних ситуацій. Але не варто забувати і про те, що держава таки намагалася підтримувати кількість лікарняних закладів, медичного персоналу та кількості лікарняних ліжок для населення на колишньому, радянському рівні. Але за умов бюджету, що скорочується, а більша його частина йшла на зарплати працівникам – близько 75%, це призвело до усунення безкоштовної медичної допомоги в країні, оскільки всі зобов'язання щодо забезпечення медикаментами було покладено на плечі населення. Знищення всіх принципів радянської системи Семашка, негативний приріст населення та зниження середньої тривалості життя змусили владу до реформи охорони здоров'я. Так, 7 липня 2011 року було ухвалено закон про порядок проведення реформування системи охорони здоров'я у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій областях та місті Київ, а її основні цілі були позначені так. Первинний упор на сімейну медицину. Зміна у структуруванні медичних закладів за видами допомоги. Первинна амбулаторно-поліклінічна, вторинна стаціонарна, третинна на рівні республіканських та обласних лікувальних закладів, в тому числі диспансерів, а також екстрена медична допомога. Перевага у фінансуванні первинної ланки амбулаторно-поліклінічних за рахунок вторинної, тобто стаціонарів. Забезпечення фінансами стаціонарів за рахунок обласних бюджетів замість місцевих. Оптимізація мережі стаціонарних установ, у тому числі закриття, перепрофілювання на хосписи, денні стаціонари тощо. Реформування системи санітарно-епідеміологічних станцій у санітарно-епідеміологічну службу. Вказані в законопроєкті регіони виступили в якості пілотних, але згодом реформу було частково чи повністю задіяно і на інших територіях України. На додаток до вище зазначених змін, 1 січня 2013 року набув чинності закон про екстрену медичну допомогу. Завданням цієї реформи стало забезпечення своєчасності прибуття бригади швидкої медичної допомоги до пацієнта. Як результат, за даними 2013 року, своєчасність приїзду бригад швидкої допомоги Україною стала 90,5%, по області – майже 93%. В результаті проведення реформ були виділені наступні проблеми. По-перше, замість раніше розвиненої мережі спеціалізованих лікарів, терапевтів, педіатрів тощо, було зроблено упор на сімейних лікарів, які повинні забезпечувати та координувати дії пацієнта за будь-якої ситуації, на всіх етапах його життя. І вже за особистим рішенням направляти хворого до спеціалізованого лікаря, створюючи тим самим буфер між ним і необхідним для нього фахівцем. Такий підхід відразу ж привів до кадрового голоду, адже багато практикуючих лікарів не мали потрібних знань для переходу на цю систему.
Тому не рідкістю було явище, коли таким лікарям доводилося брати на себе належні зобов'язання без проходження спеціалізованого навчального курсу, що призводило до плачевних наслідків. По-друге, було встановлено критерій, за яким кількість закріпленого за лікувальною установою населення має бути не меншою за 100 тисяч. Оперативних втручань у відділенні має виконуватися не менше, ніж 4 тисячі на рік. Пологів щонайменше 400 на рік. В основу цього проєкту покладено рентабельність лікувальних закладів та підвищення якості надання спеціалізованої медичної допомоги. Адже чим більше в одному ЛПЗ кожен лікар проводить оперативних втручань або приймає пологів, тим вища його кваліфікація і тим краще пацієнтам. Що своєю чергою дозволило скоротити бюджет стаціонарної допомоги на користь амбулаторно-поліклінічної. Ну а в результаті цього призвело і до скорочення загальної кількості лікарняних закладів та ліжкомість. Як наслідок, загальнодоступність спеціалізованої медичної допомоги серед населення знизилася. По-третє, відбувалося скорочення фінансування на утримання стаціонарів та санітарно-епідеміологічних станцій, укладання державних замовлень та надання соціальної страховки для населення. Це дозволило збільшити заробітну плату всього медичного персоналу. Але тут варто провести різницю між тим, звідки черпає свій бюджет система соціального страхування в капіталістичних та соціалістичних країнах. В перших, фонди соціального страхування поповнюються за рахунок доходу трудящого, а в других – за рахунок прибутку підприємства. Тому, коли вам доводиться самостійно розраховуватися за медикаменти та медичні послуги, держава продовжує вилучати частину ваших доходів в якості податків на підтримку вашого ж соціального страхування. У цифрах результати пореформеної медицини такі. Чисельність лікарів на 10 тисяч населення – 44. Чисельність середнього медичного персоналу скоротилася на 20%, до 85 на 10 тисяч населення. Середня тривалість життя навіть зросла, і начебто це добре, якщо дивитися у відриви від інших цифр. Але ось приріст населення становить вже мінус 5 на тисячу на рік і залишається стабільно негативним усі 30 років незалежності України. Наша національно орієнтована, суверенна держава душить та вбиває народ, нація старіє та вимирає. На додаток до цього зайвий, але наочний штрих до портрета. За результатами опитування, проведеного Укрстатом у жовтні 2017 року, 30% домогосподарств, серед членів яких за останні 12 місяців хтось потребував медичної допомоги, придбання ліків та медичного обладнання, не змогли задовольнити свої потреби. Порівняно з 2016 роком цей показник збільшився у 1,3 рази. Найчастіше це було пов'язано з дорожнечою необхідних послуг і товарів. Другою за популярністю причиною стала відсутність необхідного фахівця потрібного профілю. А в якості третьої вказували надто довгі черги. Ну а проблема, з якою зіткнулася наша країна в результаті пандемії COVID-19 і бойових дій, заслуговує на окремий розбір, оскільки масштаби проблем безпосередньо були визначені недостатньою кількістю лікарняних закладів, ліжкомість та середнього медичного персоналу. Система охорони здоров'я України все більше почала нагадувати систему земських лікарів, такої ненависної Російської імперії, що і Швець, і Жнець, і на дуді Грець. Втім, розгадка тут не в людиноненависництві, просто так дешевше. Набагато дешевше. Яхту і квартиру в Лондоні не купити, якщо вкладати гроші в здоров'я всяких там. Та й не дуже і потрібне це населення в умовах експортоорієнтованої сировинної економіки. Ми не потрібні уряду, ми не потрібні капіталу, ми не потрібні нікому, крім самих себе. Їм без різниці, помремо ми чи ні, їм прибуток потрібно одержувати. Це показала війна. За втрати приблизно 10 мільйонів населення у вигляді біженців із суттєвим дефіцитом кадрів українська економіка не зіткнулася, а безробіття лише зросло. Так, є певний дефіцит кваліфікованих кадрів, наприклад, трактористів та комбайнерів через мобілізацію. Але це вже питання до системи освіти, яку ми розглянемо окремо. За всіма популістськими промовами можновладних класів стоять об'єктивні мотиви, які неможливо приховати від пильного ока. Але щоб відрізняти дійсне від бажаного, необхідно мати знання. А знання чекають на вас у книгах класиків і на наших ресурсах. Лікуванням пролетарів капіталістичний устрій займався лише оскільки, треба було підлікувати робітника, щоб завтра ж знову кинути його у кругообіг капіталістичної експлуатації. Тільки соціалізм,
Тільки комунізм руйнує всі ці соціальні перешкоди для санітарних та лікувальних заходів на користь бідноти – міської та сільської. Тільки влада робітників може поставити правильну охорону праці. Тільки влада бідноти може правильно вирішити житлове питання на користь цієї бідноти. Але за неодмінному дотриманні санітарних вимог. Якщо розселяти і ущільнювати без користі, то вийде не користь, а шкода. І тільки робітничо-селянська влада може поставити лікувальну справу так, щоб лікування було правильним, кваліфікованим, усім рівним і усім доступним. Тільки комуністичний лад здатний боротися з проклятою спадщиною капіталізму, виродженням і вимиранням трудящих. З вами був Робітничий фронт України. Підписуйтеся на наші медіа, читайте матеріали на нашому сайті, вступайте у гуртки. Будемо разом будувати нову цивілізацію. Миру вам, товариші!